23 червня людство прийняло грандіозний спортивний виклик. Саме в цей день, 119 років тому, за ініціативи барона П'єра де Кубертена був заснований МОК – Міжнародний олімпійський комітет. Причому безпосередню причетність до цієї події мають і українці, адже одним з засновників МОК був виходець з Полтавщини генерал Олексій Бутовський. Українці завжди були в авангарді олімпійського руху, а за останні роки на нашу країну дивляться як на законодавицю олімпійських мод, адже саме в Україні проводяться унікальні акції, які не мають аналогів в світі. Свій день народження 23 червня МОК вирішив увічнити і проголосив його олімпійським днем. Майже 200 країн світу долучились цього року до урочистостей, коронкою яких є масові забіги. Україна і тут попереду планети всієї. Олімпійський день впродовж 2 місяців прокотиться геть по всіх регіонах країни. Причому наш Олімпійський день збирає одну з найбільших аудиторій в світі. В цьому році в ньому взяло участь близько 1 мільйона учасників. Це активні люди, які прийняли олімпійський виклик. Можна сказати, наші люди. Ми починаємо олімпійський виклик. Сьогодні в програмі ми отримаємо відповідь на одвічне питання, хто сильніше, борці чи боксери? Що Марлені зробила з усиком? Як жінки крутять чоловіками? В Артеку відбулось наймасштабніше дитяче спортивне свято країни – олімпійське лелечення. У шоці, це такі, не знаю, навіть я не можу навіть висловити. Чи є шанси в українських гольфістів потрапити на Олімпіаду? І що гальмує гольф? Чек просто посмотрит и говорит: о, ну понятно, да. Ну а мне-то куда? Ну куда, куда ж я, да? Ну как я не могу на Феррарі їздити? Хто вона, та дівчина, яка найкраще в Україні грає в гольф? Після першої неділі я не могла держати вілку в руках. У мене тряслись руки, були опухшие пальці. Я вообще не могла ні нагнутися, ні согнутися нікуди. За допомогою Національного олімпійського комітету Україна знову приймає олімпійський виклик. Це прекрасне місце, де можна знайти нових друзів, хорошо віддохнути. Тут стільки позитиву виходить. Кожен хоче прославити себе. Одним словом, все це... І це не просто міжнародний дитячий центр «Артек». Вже третій рік поспіль на цій дитячій планеті відкрито новий світ, який об'єднаний великим спортивним святом. Наймасштабніший дитячий олімпійський проект збирає з усіх куточків України дітлахів віком 11-12 років. Щоб потрапити сюди на фінал всеукраїнського спортивного масового заходу «Олімпійське лелечення», потрібно пройти шкільні, обласні та районні змагання. Натхненником цієї ідеї був президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка. Адже саме у цьому віці закладається фундамент розвитку дитини, і вона сприймає все нове. Цього року на лелечення, як завжди, приїхали відомі олімпійські чемпіони та призери. Практично всі вони – досвідчені батьки. Тобто вже знають, як контактувати з дітьми і який ключик до них підібрати. Я бачу, які дітки розумні, які вони енергійні. Я сподіваюся, що в майбутньому багато з них теж стануть олімпійськими чемпіонами, а головне, щоб вони вели здоровий спосіб життя. Проєкт «Олімпійське лелечення» гримів в Артеку цілий тиждень. Цього разу за перемогу билися не лише команди 27 регіонів України, але й гості із Сочі. Ми не раз підчеркуємо во всіх своїх обращеннях, мероприятиях, о том, що Національний олімпійський комітет України, він відкрит для міжнародного сотрудничества, і то, що ми маємо передовий опыт в мире по созданию образовательных проектов, вовлечению детей в занятия не спортом, но физической культурой, здорового образа жизни. Вот мы этим опытом готовы делиться, мы это уже делаем. Перший конкурс – презентація команд. Тут кожен намагається вразити своїми талантами у танцях, співах та акробатичних номерах, яскравими костюмами або ж просто взяти суддів своєю простотою. Переможцем у презентації стала команда Хмельниччини. Несподівано для себе. У шоці, це такі... Не знаю, навіть я не можу навіть висловити. Я взагалі розплакалась, бо думала, що все, вже кінець, і тут вже раз Хмельницький, і тут вже все. Та головні баталії та емоції були попереду. Кожного ранку всі виходили на зарядку з олімпійськими чемпіонами. Цього заряду позитиву вистачало на цілий день. Дні починалися спекотні,
адже стартувала спортивна частина змагань. Для початку – конкурс «Естафета». Боротьба була настільки серйозною, що в суддів не було іншого виходу, як віддати перемогу одразу двом командам – Миколаївській та Львівській. Але баталії відбувалися і поза спортивними аренами – на Кострові, де зазвичай збиралися всі на посиденьки. Саме там можна було посидіти і потеревенити з самими олімпійськими чемпіонами. Небачений ажіотаж навколо себе зібрав Олександр Усик. Йому, як нікому, було важко пробитися крізь таку кількість дітей. Усик влаштував конкурс на свій коронний гопак. Усіх перевершив Арсеній із Закарпаття. Його гопачок так полонив Усика, що олімпійський чемпіон не втримався і вручив хлопцю подарунок. Тут же діти дізналися відповідь на одвічне дитяче питання. Хто сильніший і крутіший – борці чи боксери? Олімпійська чемпіонка з боротьби Ірина Мерлені показала, що жінки, якщо треба, вміють крутити чоловіками, як захочуть. І підняла на руки Олександра Усика. Це 97 кілограмів. Кожен день учасники олімпійського лелечення розпочинали з новими обличчями. Олімпійський чемпіон з важкої атлетики Олексій Торохтій теж зарядив всіх морем енергії на ранковій гімнастиці і побалував бажаючих автографами. Дехто навіть заради автографу віддавав чемпіону свою руку і серце. Найбільш емоційним, виснажливим та драматичним виявився конкурс артболу на кшталт «Нашого вибивала». Окрім всього, тут ще йшла боротьба зі скаженою спекою. У фіналі зійшлися 2D – команда Дніпропетровська проти команди Донецька. Я козаки на стрімких порогах, все подолаємо до перемог! Отак по-бойовому налаштували себе на битву дніпропетровці і у підсумку саме бойовий дух допоміг зломити суперника. Шквал безумної радості охопив церемонію нагородження. Всі раділи один за одного і отримували подарунки від Національного олімпійського комітету з рук великих чемпіонів. Дніпропетровці і тут виділилися. Наче на параді переможці з артболу вийшли з прапорами Національного олімпійського комітету та своєї команди. Найрозумнішими знавцями олімпійської історії конкурсу «Вікторина» виявилася команда Сумської області. Хоча без сумніву, переможцями залишилися всі. В тому числі і гості з російського Сочі, яких Національний олімпійський комітет України нагородив пам'ятними подарунками. Ми взагалі такого великого праздника в житті просто не бачили. І для нас це, ну як вам сказати, як от фейерверк, да, серед біла дня. Тому що настільки все ярко, красочно. І ми хочемо, щоб наші діти також відпочивали, також стремились до спорту, як тут у вас. Кострова прощалася з олімпійським лелеченням. Дітлахи передали символічну естафету вогню під незабутню мелодію Московської олімпіади і запалили своє рідне багаття. Хтось сумував, а хтось тим часом не втрачав часу і запрошував на танець саму олімпійську чемпіонку. Кожен день тут приносив стільки вражень, скільки іноді не приносить і цілий рік. А я почула, ну как Надя такой огромный, такой позитив собрала в себе. И это вот сейчас вот состояние вдохновления такое снова еще тренироваться вот, и добиваться результатов и радовать не только там, ну, свою страну, а и вот, вот это маленькое поколение, с которым мы сейчас познакомились, с которым мы сейчас пообщались, рассказали о своих победах, и чтобы мы снова уже выступали, например, я выступала, ребята, которые другие здесь были олимпийцы, выступали на олимпийских аренах, и эти ребята видели у нас у экранов и говорили: о, а мы их знаем. Це несподіванка, я собі потрапив дуже несподівано. Тут дуже цікаво, весело. Ми знайшли тут нових собі друзів. Ми хочемо повернутися ще сюди на наступний рік. Тут дуже цікаво. Олімпійська лечення – прекрасний проєкт просто. Це Артек, це олімпійське лелечення. І у кожного залишиться свій пазлик неймовірного щастя та спогадів. Леді та джентльмени, він повертається. Гольф – гра для леді та джентльменів. Після більш ніж сторічної перерви повертається до програми Олімпіад. І в Ріо-де-Жанейро гольфісти вже будуть пахати ключками на олімпійському полі. Чи є шанс побачити там українців? Можна спрогнозувати відсотків на 90, шансів нема.
Щоправда, ніхто зараз не може сказати, чи потрапить він на Олімпіаду. Навіть найкращий гольфіст сучасності Тайгер Вудс. Адже Міжнародна федерація гольфу досі не визначила, чи поїдуть туди професіонали, найкращі гравці світу, чи любителі. Відомо тільки одне – в Ріо вирушать 60 гольфістів і стільки ж гольфісток. Українців в рейтингах немає навіть серед 200 найкращих. Ні за любительськими списками, ні за професіоналами. Поки чим може похвалитись наш гольф, в минулому році збірна України взяла участь в першому аматорському чемпіонаті світу в Туреччині. Яке місце ми там посіли, краще не запитувати. Як ми виступили? Ну, дівчатки у нас зайняли останнє місце. Вот, а юноши не последнее место. Сергій Козиренко – єдиний в Україні суддя міжнародної категорії. Він каже, головна проблема в розвитку гольфу для всієї Східної Європи – люди бояться йти в гольф, бо налякані начебто захмарними цінами. Хоча насправді в клубах у Харкові та в Козані, виявляється, діє програма безкоштовного навчання гольфу для дітей, а безлімітний абонемент для дорослого коштує 1000 євро на цілий рік. А в представлении это элита, да, что и это отталкивает все. То есть, когда кто-то видит, вот я говорю, там, мы увидим, поставим на постер красиво, я не знаю, Андрей Шевченко там играет в гольф, да, или там еще кто-то, либо Виталий Кличко, человек просто посмотрит и говорит, о, ну понятно, да, ну а мне-то куда, ну куда, куда ж я, да, ну как, я не могу на Феррари ездить. Чинна чемпіонка України з гольфу, киянка Марія Педенко, твердить, що західний гольф вже давно перехворів цим вірусом елітарності. Вона нині вчиться в університеті в Голландії, а відтак може порівняти. Є закриті клуби, в які, понятно, можна попасти, якщо тільки умре якийсь член клуба. А є відкриті, які стоять недорого, плюс дуже багато программ развития для студентов, для молодежи. Они спонсируют детей. И, ну, это очень достаточно популярный вид спорта, и они стараются его еще популяризировать. Не знаю, зачем, там и так места на поле нет регулярно, но вот так вот. Гандикап Маші нині 12,2. Це, якщо порівняти за футбольними мірками, десь рівень другої ліги. Так що, чи хоче вона взяти участь в Олімпіаді, це питання риторичне. Я даже боюсь об этом думать. Конечно, бы хотелось. Аби ви розуміли, наскільки ми відстаємо від них, невеличка статистика. В США 17 тисяч професійних полів для гольфу. У нас 4. 2 поблизу Києва, в Харкові та в Луганську. За кордоном гольф починають грати в 3-4 роки. У нас тільки 3-4 роки тому почали серйозно розвивати цей спорт. Хоча, як зізнається Марія, кілька років тому вона це і за спорт не вважала. Батьки вмовляли її зайнятися гольфом, вона на відріз відмовлялась. Ну где тут вид спорта? Ты ходишь по красивому полю, в красивой одежде, что-то там машешь, гуляешь. Где здесь спорт? Тоді батько пішов на хитрість, купив їй курс уроків гольфу. А оскільки від подарунку не відмовляються, Маша неохоче попленталася на гольф. После первой недели я не могла держать вилку в руках. У меня тряслись руки, были опухшие пальцы. Я вообще не могла ни нагнуться, ни согнуться никуда. І я поняла, що це вид спорту, а ще через місяць я поняла, що я хочу виграти Україну. В гольфі людина за гру проходить від 15 до 17 кілометрів. Тут потрібно безумне терпіння. Хоча їй це так само безумно подобається. Особливо етикет гольфу, що всі мають бути вишикано зодягнені з комірцями. Це вид спорту, де вона може поспілкуватись не тільки з природою, а навіть з тваринами. Да, чотирилапі теж часто заходять на гольф. Як ти бачили лосей на гріні? Было такое. Зайчик, который забрал мяч. Заяц, который забрал мяч и ускакал. Было тоже такое. Просто забрал мяч и ускакал. Но бывает, что крокодилы вылазят на поле. Такое тоже бывает. Маша – це наша гольф-надія у жінок. А в чоловіків – Дмитро Вахненко, який нині живе у США. Ну і дуже пристойно грають двоє віпів. Екс-футболіст Андрій Шевченко та екс-тенісист росіянин Євгеній Кафельніков. Минулого року у пресі з'явилось повідомлення, що Кафельніков хоче виступити на Олімпіаді за Україну. Євгеній це не заперечує, але, приміром, в інтерв'ю «Аргументам і фактам» заявив. Вірогідність виступити під російським прапором невелика, але російське громадянство змінювати не збираюся. Цікаво, як Кафельніков збирається отримувати українське громадянство, не здавши російського, що заборонено Конституцією України. Це питання. А от Шевченком без питань. Він справді хоче виступити за Україну в гольфі. В прошлом году ми його виставляли на чемпіонат міра серед любителів в Турції. Ну, якраз в этот день, коли йому треба було
стартовать на чемпіонаті міра в Турції, і у нього родився син. У збірній України Дробишевський має в складі 10 чоловіків і 10 жінок. Але насправді надія ось на це юне покоління, що через 10-12 років посилених занять гольфом, вони утруть носа закордонним асам і зможуть пробитися на Олімпіаду. Якщо, звісно, до того часу сам гольф знову не попросять залишити олімпійську сім'ю.